Саме з-за того, що в 2008 році Україні в Бухаресті не дали можливість підписати план дій щодо членства України в НАТО. Саме з-за того, що російська військова агресія проти Грузії не отримала адекватної відповіді. Саме з-за того, що протягом останнього десятиліття Альянс і наші західні партнери були трошки сліпі і трошки глухі по відношенню до Росії і до мільярдів доларів, які витрачались на російську оборону, ми втратили Крим, і ми отримали російські війська і російські танки на території України. Ми втратили 6 тисяч людських життів за імперських амбіцій Росії і її вищого керівництва, яка ніяк не може усвідомити, що в світі треба навчитись жити мирно. І свої внутрішні російські проблеми не можна вирішувати так само, як вирішував Радянський Союз за рахунок зовнішньої агресії. Я хотів би бути дуже в цьому питанні послідовний. У 2008 році під Membership Action Plan, під реквестом на Membership Action Plan стояв мій підпис як голови Верховної Ради України. Я зараз у вашій аудиторії хочу підтвердити. Вважаю, що Україна повинна стати частиною євроатлантичної безпеки. Вважаю, що сьогодні Україна бореться за мир і безпеку у всій Європі, так як Росія загрожує Україні, Європейському Союзу, членам Альянсу. І неадекватна, агресивна, мілітарна політика Росії є порушенням міжнародного права і порушенням міжнародного порядку. Щодо... Як це сприймається? Ви знаєте, ну не всі на Заході щасливі від такої позиції, але дуже важливо у житті мати позицію. При всій повазі до наших партнерів, основа позиції повинна лежати в українському інтересі. На даному етапі наш інтерес – це сильна і модернова українська армія, якій треба допомогти. Ми захищаємо кордони Європейського Союзу від російської агресії. Зараз ми зобов'язані зробити все для того, щоб не дати можливості російській агресії йти далі. І не зупиняючись по тій програмі реформ, яка є в країні, пройти 2015 рік, стабілізувати фінансову систему за рахунок коштів міжнародних фінансових організацій, зробити ін'єкцію, щоб запустити економічні механізми. І 2016 рік, я бачу це як роком першого зростання для країни. Послідовність, я вам висловив, зупинка агресії, проведення реформ 2015 року, 2016 рік, рік поступового росту. Щодо питання членства України в Альянсі. Якщо ще декілька років тому це не було на наших радарах, то моя політична позиція – це є на наших радарах. Народ України після того, коли ми проведемо реформи, повинен на референдумі визначитися щодо членства України в Альянсі. І Альянс повинен поповнитись ще одним членом, який разом з вільним світом захищає свободу і демократію від агресорів.